що? Давай, що ще це Вінниця. Мікрофон включивай. Ну що, друзі, доброго дня. Розпочнемо нашу сьогодні акцію. Я вважаю мирним протестом. На підтримку наших побратимів Стячева вони не здрейфили і не втомилися доказувати свою правоту за 4 роки. Наша цинічна влада за 4 роки не змогла нічого добитися по покаранню вбивців Небесної Сотні. Наша влада до сьогоднішньої пори продовжує політичні репресії проти тих людей, які висловлюють свою думку не на стороні влади. Чесно говоря, болить серце, накипіло в душі вже те, що відбувається в країні. Не заради цього ми стояли на Майдані, не заради цього ми відстоюємо кордони на сході України. Сьогодні ми тут зібралися зачитати звернення до представника Порошенка, виконати наші вимоги. Тому що ми 4 місяці стоїмо під Верховною Радою, і жоден із представників не спромігся від президента прийти до нас і почути наші вимоги. А наші вимоги дуже прості і чіткі. Ми хочемо створення антикорупційного суду, щоб притягнули до відповідальності тих корупціонерів, які пов'язали свій карман із владними кріслами. Ми хочемо створення зміни виборчого законодавства. Ми хочемо зняття депутатської недоторканності, про те, що всі, коли балотувалися, всі про неї говорять. Але ніхто до сьогоднішнього дня так і не спромігся це проголосувати. Одна в нас маленька перемога є, це вже в першому читанні проголосували про зміну виборчого законодавства. Але чомусь вони там придумують і видумують махінації, ще поки не голосують у другому читанні. Антикорупційний суд внесли вже у Верховну Раду. Я думаю, що найближчим часом, з нашим тиском, вони проголосують за антикорупційний суд. Але саме прикро те, що коли ми вийшли за правильні і гарні вимоги для зміни в Україні, влада нас почала переслідувати, почала садити в'язниці. З ким просто проводять бесіду? Кого залякують? Кого дійсно бачать? Нормальні два козаки, два депутата, хочемо, щоб вони підійшли сюди. Всі, хто не згоден з владою сьогодні, всі, а як не рука Кремля, то нога чиясь. Хто проплочений, хто бомж, блядь. От для Зозулі він там в Києві стоїть, говорить, що бомжі. От тут всі зібралися, теж, мабуть, бомжі. Так, лише собачої будки немає. Що я хочу сказати? Ці скати тут зараз будуть стояти, ми будемо бачити, як будуть до нас виходити і відноситися представники президента, як до нас будуть відноситися представники обласної ради, а там далі побачимо. В машині в нас стоїть гарний намет, на чоловік 10. Можемо самі, а ні, в принципі, для чого? Щоб потім не говорили, що ми рука Кремля там чи чиясь. Ми можемо тут поставити собі намет. Ми як бомжуємо, по чиїх словах, під Верховною Радою, а тут нас на своєму рідному місті, я думаю, набагато легше буде. Наші будуть чіткі вимоги. Це хлопці, які сидять, добровольці зараз, атовці, сидять більше 3000 по СІЗО негайно звільнити міру запобіжного заходу. Хлопці побачили пекло на сході України, а зараз вони сидять з різним криміналітетом, муркетами в одних камерах. Я думаю, для психіки їхньої це набагато гірше, ніж, мабуть, автомати і стрільба з радів і все інше. Змінити міру запобіжного заходу, як хто винен, хай суд винесе рішення, не без цього, може хтось і десь в чомусь якомусь злочині винен. Але під час досудового розслідування змінити запобіжні заходи і хлопців відпустити або на поруки, або під домашній арешт.
Зараз надам слово побратимам, хлопцям, потім зачитаємо наші звернення і будемо просити представників цього здання вийти до нас і почути їхню думку, що вони вважають. Може вони теж скажуть, що ми тут проплачені. Слава Україні! Героям слава! Друзі, чи до нас, скажи пару слів. Друзі, дякую вам за те, що зібрались. Мене звуть Микита Кашницький, я представник Полтавщини. Крім мене тут є люди із Одеси, з Києва. Ми приїхали, на нашу думку, для того, щоб достукатися до представників чинного президента України на ім'я Порошенка, який за 4 місяці, поки стоїть наметовий табір під Верховною Радою, ані сам не вийшов до людей, а не прислав жодного представника. Сьогодні ситуація з політичними репресіями в країні просто катастрофічна. Це реальна каральна акція проти людей, які брали участь в війні. Більшість з них залякують, намагаються примусити не брати участь в політичній діяльності, забуваючи про те, що займатися політикою – це обов'язок кожного громадянина, це не просто право. Обов'язок кожного з нас – дбати про країну. Ми з вами знаємо, як це доказується справами. Кількість людей, які були посаджені в минулому році, за статистикою, в 12 разів перевищує кількість сепарів, які були посаджені владою. Добровольців офіційно посадили 2,5 тисячі сепаратистів, якщо не помиляюсь, 212. Нормальна статистика, але не на нашу користь. Ви знаєте, що влада, яка підтримує сепаратизм на всіх рівнях, починаючи з Медведчука, який є кумом Путіна, який постійно отримує нові преференції в бізнесі України і веде переговори з тим самим Медведчуком, то пропозиція Медведчука, яка була оголошена 2 місяці тому, щоб винних, так званих, винних в злочинах під час проведення антитерористичної операції видавали вже не в Маріуполь, не в Маріупольське СІЗО, як зараз відбувається з більшістю людей, а прямо до Донецька і Луганська. Щоб саме там, за словами Медведчука, з ними робили слідчі дії, і це потрібно, на думку Медведчука, який цю думку просуває в Україні доволі ефективно, для того, щоб відновити мир і взаєморозуміння між Сходом і Заходом. Ми всі знаємо, розуміємо, що це путінський план. Путінський план полягає в тому, щоб конкретно і ефективно знищити протест людей, які були на війні. Це катастрофічна ситуація. Президент нас не чує і чути не хоче, він це довів. Тому ми будемо звертатися до представників повноважних президента в областях. Сьогодні акція проходить у вас вдома. Дякуємо, що ви підтримали її. Коли ця акція розпочнеться на Полтавщині, ми так само вас запросимо до нас. Ми вміємо бути гостинними, повірте. І якщо ви приїдете нас підтримати, будемо вам дуже вдячні. Дякуємо вам. Слава Україні! Героям слава! Вадим, хто наступний? Визначайте. Сьогодні у нас четвертий рік війни. І що ми бачимо? Ми бачимо, що сьогодні наших учасників АТО судять, арештовують. А ті сепари, проти яких ми стояли, воювали, вони далі на свободі. В рази більше судів над учасниками АТО, ніж сепаратистів. Сьогодні ми бачимо, що наш президент через свої корпорації, заводи на цій війні заробляє сумасшедші гроші. Будує віли, купляє замки. А ми, ті, хто воюємо, ми так і остаємося. Для того, щоб свої життя таке вложити за Україну. Ми згідні, ми будемо вложити, будемо далі вложити. Але сьогодні стоїть питання в тому, що нас стараються всіма шляхами роз'єднати.
І якщо ми не об'єднаємося, учасники АТО, і одною главою вийдемо і скажемо, що досить, доти ми не побудуємо нашу Україну. Вадим, зачитаєш? Мощно так зачитувати. Голосно тільки зачитати можна. Так, зачитаю звернення. Ми, учасники АТО, представники всеукраїнського руху визволення, звертаємося до голови Вінницької ОДА Коровія ВВ та голови Вінницької обласної ради Олійніка АД, як до представника президента на Вінниччині та голови обласного органу місцевого самоврядування, зважаючи на наступну ситуацію, що в Україні виникла. З жовтня 2017 року ми разом з побратимами знаходимося під стінами Верховної Ради України, де нами оголошена безстрокова акція протесту. Ми протестуємо проти системної корупції, беззаконня та спроб узурпації влади з боку діючого президента. За ті 4 місяці ні президент Порошенко, ані жоден з його офіційних представників не знайшли часу для зустрічі з нашими представниками. Вочевидь, їм не цікавий настрій українців, яких влада намагається зробити жебраками на власній землі. Не цікаві причини, що спонукають нас вийти на протест. Натомість проти учасників руху визволення одразу розпочались переслідування та репресії. Ми розуміємо, що таким чином діючий президент та чинна влада намагаються залякати патріотів, примусити нас змиритися із пограбуванням країни владною верхівкою. Цього не буде. Зараз ми вимушені звертатись до представників влади в областях, які знаходяться в прямому президентському підпорядкуванні, до губернаторів, а також до керівників обласних органів місцевого самоврядування. Ми хочемо, щоб наші слова були почуті як в обласних державних адміністраціях, так і в адміністраціях президента, у Верховній Раді України, так і в Кабінеті міністрів України. На сьогоднішній день проти українських патріотів, бійців добровольчих батальйонів, волонтерів та учасників АТО ведеться цілеспрямована каральна акція з боку органів влади, Міністерства внутрішніх справ України, Національної поліції, Генеральної прокуратури України та місцевих органів щодо дискредитації їхнього чесного імені. Проти них порушуються вигадані кримінальні провадження без будь-яких на те причин. Останніх піддають адміністративним арештам, триманням за ґратами, домашнім арештам. Все це робиться з метою зламати волю патріотів до встановлення в Україні закону та життя в чесній, демократичній, законній державі. Ми вимагаємо негайно припинити політичні репресії проти українських патріотів, терміново провести перевірку всіх справ проти бійців, добровольчих батальйонів, волонтерів, випустити з слідчих ізоляторів добровольців та ветеранів АТО, які знаходяться під слідством, призначити їм інші види запобіжних заходів, домашні арешти, взяття на поруки, особисті зобов'язання. Друге, негайно припинити грабувати армію та вбивати її потенціал. Найкоротший термін – назвати винних найбільш резонансних справах, таких, зокрема, як Іловайські та Дебальцівські котли, вибухи військових складів в Калинівці та Балакрії і інші. Третє, негайно внести до Верховної Ради законопроект про імпічмент президента. Четверте, розглянути в сесійній залі існуючий законопроект про зміни у виборчому законодавстві. Ми, патріоти України, сподіваємося, що ви, очільники Вінницької області, є такими ж патріотами нашої держави та вважаєте за необхідне здійснити все можливе для процвітання України, встановлення в ній верховенства права та демократії, дотримання прав та свобод громадянин, їх процвітання. Де Вадим? Йому віддай мікрофон. Це Вінниця. Акція проходить
спокійно, з поліціянтами, жодних сутичок не відбувається. Зміст акції в тому, щоб підтримати людей, проти яких застосовані політичні репресії, підтримати армію, яку грабують і знищують її потенціал. Треба сказати, вони вас, хлопці, не відпускайте його. Хай скаже, він нас підтримує чи ні. Та підтримує. Ми вас теж підтримуємо. Є ж хороші депутати. Депутати всі хороші. Ні, ну ми розуміємо, що вони є... просто під впливом. Не хороші де є, не хороші. Thank you.